Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота і ми починаємо. Десерти без барвників, штучних замінників та різних ненатуральних складових поступово стають на заміну яскравих та некорисних смаколиків. Сьогодні будемо говорити про десерти, які в собі включають лише натуральні складові. І допоможе нам розібратися у тому, як же правильно їх готувати і взагалі з чого починати. Жінка, дівчина, яка вже багато років працює над вишуканими і дуже гарними десертами. Я рада вас вітати у нашій студії. Вітаю. Оксана Гудиліна, кондитерка веган та корисних десертів. І, Оксано, ви сьогодні принесли ті складові, на які бажано би звертати увагу. Так? Так. Добрий день, пані Оксана. Доброго дня. З приводу таких складових, от які зараз стають на заміну вже нам звичних, які саме ви обираєте для своїх десертів? В першу чергу це заміна білого цукру рафінованого та білої муки. Угу. Тобто борошно взагалі починають замінювати на щось інше, а що стає на заваді? Чому борошно відійшло на другий план? Чому ми про борошно починаємо говорити як про якийсь продукт, який нам не підходить? Тому що біле борошно – це хімічно оброблене борошно. Угу. Різними хімічними речовинами воно обробляється, щоб ми їм користувалися. І також містить глютен, який сприяє нагрузці на підшлункову залозу та заважає усмоктуванню корисним речовинам. Угу. І приводить до алергії, діабету та інших шкідливих наслідків. Скільки років люди користувалися борошном? Так, дуже багато. І ніколи не ставало на думку навіть замінити його на щось інше. Чому от зараз так перевернулося світосприйняття і у кондитерів, і у дієтологів, і у лікарів? Взагалі, в першу чергу, це знання. В нас вже більше інформації, ми більше знаємо. І здорова людина може і не відчувати якийсь вплив від білого борошна, від цукру, і взагалі бути там здоровим, або думати, що він здоровий, або не пов'язувати свої якісь хвороби з харчуванням, з використанням цукру, борошна білого. Борошно біле і цукор ми повністю виключаємо, бажано його виключити з раціону, навіть здоровій людині, якщо так. Вона не відчуває якихось проблем чи протипоказань. То краще, але ж смачно. Смачно. Борошно смачне. Якщо готувати, не знаю, там млинці якісь смачні, якщо додавати цукор там до чаю, ще до різних наших десертів улюблених, то ми ж без цього обійтися поки що не можемо. Але сьогодні ми розкажемо, як зробити наше харчування правильним. Так? Так. Тобто ми замінили борошно пшеничне, ми замінили на борошно вівсяне, наприклад, ось таке, будь-яке може бути. Є вівсяне, є вівсяне. Рисове, є зеленої гречки, є горіхи. Зеленої гречки, от борошно зеленої гречки. Мені дуже цікаво, це значить борошно, просто гречку оцю перемололи і потім її можна використовувати як складову, так? А як вона за своїми іншими показниками? Чи може, наприклад, десерт, якщо ви його готуєте, бути не такої консистенції, наприклад? Чи може попливти те тісто? Так, з цим борошном складніше, до цього треба звикнути. Перші мої десерти взагалі були несмачні, були сухі. Ніякі, можу так сказати. А чому? Від чого то залежало? Взагалі від правильної рецептури. Я експериментувала з інтернетом, і мені не подобалося, що я робила. Я вже на деякий час відклала взагалі думку про ці десерти, але потім я почала вже звертатися до професіоналів, купляти курси, і стала виходити і на палеони зовсім без білого борошна та без цукру, без цукру та взагалі без тваринного походження компонентів. От я дивлюсь, безглютенова суміш, отака от універсальна.
І що тут є? Тут борошно рисове, зеленої гречки, нешліфованого рису, крохмаль кукурудзяний, загущувач природного походження. Тобто все натуральне, натуральні складові. І ось саме таку суміш, мабуть, можна використовувати як основу для будь-яких ваших десертів. Чи можна млинці, наприклад, готувати можна, з цієї суміші? Можна млинці. Ну, взагалі, ці суміші є різні, вони там... Прям пишу для млинців, для вареників, для чогось іншого. Це удобно. Ну, зручно, зручно, так? Зручно, так. Це зручно. Якщо ми беремо, наприклад... Для того, щоб не змішувати різні види борошна в якихось пропорціях, можна взяти просто суміш готову і вже зробити з приводу вартості. Ми звикли, що борошно коштує, там, не знаю, ну... Скількись? Умовну там суму, 20 гривень скажу, ну, нехай 20 гривень буде, так? Залежно яке ще, так? А тут же ж ціна вже інша. Так, дорожче. Дорожче. Ну, рази в три, напевно, дорожче, але треба обирати користь та здоров'я, чи купуємо потім ліки, та лікуємось, можна так сказати. Можна і так сказати. Да. Переважно кондитери чи люди, які переходять на таке здорове харчування, завдяки чомусь переходять? Можливо, діти починають хворіти? Чи в когось в родині вже постає таке питання, от треба і все? Або ви зараз переходите, або ви купуєте те, що вам пропонують, або ви починаєте готувати самі. Як у вас сталося у вашому житті? Чи ви просто хотіли перейти на здорове харчування? Чи, можливо, якась ситуація таки спровокувала? В мене три доньки. Три доньки? Так. І ще от появи першої дитини, тоді вже було на телебаченні багато програм про корисне харчування. І ну, я якби звертала увагу на те, що ми їмо, і обирала випікати сама, ніж купувати в магазині. Але то були ще традиційні солодощі. Потім мені було цікаво вивчити здорові десерти. Тоді інформація була тільки в інтернеті, десерти по Дюкану, кето-десерти, але із-за складності пошуку цих інгредієнтів не було такої можливості їх робити. Я почала пекти сама хліб вдома на заквасці, щоб це було максимально здорово. Ну і зараз вже нарешті до нас відкрилося багато магазинів корисного харчування, де можна знайти все, що побажаєш, і з цього вже зробити собі і десерти в тому числі. Пані Оксана, хліб печете, так? Якщо ми захочемо вдома покуштувати смачний хліб, то наскільки взагалі складна така робота і скільки вам треба буханок на таку родину, у вас три доньки, так, і ви, ну, доньки, може, дівчата менше їдять, ніж хлопці, але все одно. Скільки ви печете буханок, от, на тиждень, чи як ну, у вас? Ну, на тиждень, ну, хай буде максимум 5. Їх можна, я навіть печу там одразу, скільки в мене влазить в духовку, і просто зберігаю в холодильнику, та взагалі сильнозернового борошна на заквасці хліб, він зберігається довго, не плісневіє, ну, і смачний, і не черствіє. Закваска, а з чого ви виготовляєте закваску? Закваска – це борошно, вода і все. Вона просто набирається мікроелементів, ну, як бактерій корисних, ну, і живе. Її треба кормити кожен день. І скільки це закваска ця повинна постояти, перш ніж ви почнете випікати вже хліб? Ну, десь добу. Взагалі там є пропорції, скільки покласти з вже готової закваски борошна та води, щоб вона тобто скоріше Тобто такий бездріжджовий хліб так. У вас виходить завжди. І з якого борошна краще? Ну, краще брати змелене, цільнозернове борошно, житнє. Є і біле борошно, але цільнозернове.
Можна додавати туди і насіння різні, і кунжут, щоб було смачніше. До речі, ось з приводу насіння, чи з кунжутом, чи з чимось іще. Отут у нас є, наприклад, насіння льону. Так? Ми зараз не будемо показувати тут марки, ну, просто покажемо, що є те, що можна додавати. Чи це кунжут може бути, чи натуральні добавки до салатів, чи можуть бути вони навіть до хліба, чи ще до чогось. Тобто все ось це натуральне, натуральні складові, вони допомагають нам бути здоровими. Насіння льону також, мабуть, можна використовувати і в смаколиках, так? Воно таке густе, і коли його перемелюють, то воно набирає такого густого об'єму. Так, насіння льону є замінником яйця у випічці. І також це одна столова ложка насіння льону, це добова складова омега-3 речовин. А, пані Оксано, скажіть, а ви помітили на собі чи на своїх дівчатах, що ви стали краще себе почувати після того, як ви почали от займатися ось таким здоровим харчуванням, перейшли на веганські десерти? Ну, скажімо так, діти в мене майже не хворіють. Слава Богу, так. Так. І ну, на собі краще відчуваю, я бачу на своїй шкірі, як вона в мене виглядає, бо є в мене проблеми із висипаннями, коли ми всі їли в магазині солодощі, батончики, ну, то це була в мене проблема завжди. Зараз все набагато краще, тому ми намагаємось не використовувати. Угу. А якщо хочеться шоколаду, от, наприклад, ну, дуже-дуже хочеться чогось такого, чи ви купуєте шоколад? Шоколад можна зробити і вдома, так? Можна. Взяти, наприклад, какао, так, і додавати вже туди все, що завгодно. Масло какао, да, просто какао, можна, є кероб такий, замінник какао, замінник цукру, він з рожкового дерева робиться. Можна робити самим, але зараз можна і купити корисний без цукру шоколад. Угу. Ви повністю виключили цукор з раціону? Ну, особисто я намагаюся не їсти солодке. Дітям ще складніше. Це коли в мене є вдома, да, десерти, цукерки, тістечка свої, тоді, звісно ж, вони їдять. Але ну, не завжди це можна контролювати. Ну, звичайно, так. Дітям, мабуть, складніше з цим питанням. Але якщо вдома не буде, то, мабуть, їм і не захочеться. Вони будуть їсти те, що є. Так, фрукти є вдома завжди. Ось тут ще така пляшечка, ось я теж її дістану. Цікаво, що то за сироп. Сироп, натуральний сироп топінамбуру. Це теж така непогана складова для різних десертів. Як його використовувати? Це замінник цукру, сироп топінамбуру. Він виготовляється з топінамбуру шляхом випаровування з нього речовин. І, ну, виходить сироп. В ньому багато вітамінів різноманітних. Також є інулін, який не підвищує сахар у крові, не підвищує глюкозу. Тому він корисний для діабетиків, ну і також для всіх. Так, ну тут така велика пляшка, це, мабуть, надовго вистачить для багатьох десертів, так? Топінамбур у нас росте на нашій території. Ми могли спокійно його використовувати і в такому вигляді, звичайному сиром, можна робити з нього салати, готувати, тушити. І взагалі це дуже класний продукт і овочі це, так? Топінамбур, так? Так, він багатий клітковиною, так. Можна з нього навіть виготовляти ось такі сиропи. Ну, я не знаю, як в домашніх умовах це можна робити. Мабуть, це дуже складно. Але от є промислове виробництво таких сиропів, і, будь ласка, можна використовувати. Сироп клену теж використовують, дуже часто його, але у нас чомусь він не настільки розповсюджений, його більше використовують в інших країнах, так, в європейських країнах. От в веган-десертах дуже багато такого сиропу з клену. Ну, справа в тому, що є багато сиропів, але вони всі ще з різним глікемічним індексом, який впливає на цукор у крові, що важливо враховувати, особливо, якщо є проблеми. Є сиропи фініковий, є агави сироп, багато є, цикорію є сироп, вони всі корисні, їх всі можна використовувати. Так, а у вас іще там, я бачила біля вас, що це таке, розкажіть, будь ласка, ще про те, що псиліум. Ви тут принесли. Угу. От що таке псиліум, наприклад, дрібного помелу тут написано, що це таке? Псиліум – це також замінник яйця у випічці, він робить його пухкою,
Також він дуже корисний при схудненні. Так, ну насправді я дивлюсь, тут написано навіть, як його використовувати, так. Що він майже не має власного смаку, що він складається з клітковини на 80%. Тобто це теж дуже корисна їжа для мікрофлори кишківника, так, навіть тут пишуть. От, тобто, насправді, якщо це все почитати і використовувати, головне треба знати, в яких пропорціях і як саме треба додавати. Скільки, може десь менше, може десь більше, і чи вам це підходить. Ще ось у вас дві пляшечки ще такі є. Ну, що тут це, так? Так, якщо про цукри скажемо, це підсолоджувач. Ага, підсолоджувач, так, так, еритритол, тобто замінник цукру. Да, угу. Також він повністю натуральний, також робиться з цукрового буряка, але він має нуль калорій. Це актуально для тих, хто худне, але хоче їсти солодке. І також не впливає на на глюкозу у крові. Так. Тому він... А тут що ось... А це олія кокосова, яка використовується для заміни олії взагалі животного, тваринного походження. Тобто кокосову олію можна теж використовувати. Чи має вона якийсь цікавий присмак, чи, можливо, запах? Є рафінована, є нерафінована. Нерафінована, так, є в неї присмак кокосу, але ну, взагалі його майже не відчутно буде у десертах. Пані Оксано, а ось я пам'ятаю, коли дієтологи дуже часто були противниками кокосових різних олій, можливо, то було інше якесь виробництво, можливо, це кокосова олія трошки інакша, бо тут я читаю, що вона дуже корисна, і тут склад кокосового горіха, тобто тут м'якоть кокосового горіха. А що використовується тоді? Тоді, наприклад, в цукерках, от ми теж читаємо, дивимось, там є, наприклад, кокосова олія, але, ну, пишуть, кокосова олія. В цукерках там пальмова олія. Пальмова, так, ага, тобто це має різницю, пальмову і кокосова олія, це зовсім інше. Це інше. Кокос, той самий кокос, але просто він в нього просто вичавили і зробили з нього масло. Так, так. А ви ще принесли дуже гарні світлини. Ми зараз можемо їх теж подивитися і побачимо, які можуть бути вишукані десерти просто надзвичайної краси. Це що, правда? Веган десерти? Так, це веган повністю десерт. Зверху якраз зроблена корона з ізомальту, це такий також підсолоджувач, його, з нього роблять льодяники. Це крем з фасолі, можна так гарно зробити. Крем з фасолі, нічого собі. І оце його так викласти, так хочеться з'їсти. Це солодке? Чи це, так, чи це ні? Солодке. Це все солодке, так. Може бути і солоним такий крем, так? Чи ні? Можливо, не знаю, не пробував. Це рисовий папір використовується також повністю натуральний Як прикраса, так? Як такий прикраса, рисовий так. папір. А може бути серединка з торту, наприклад, з чогось, а папером таким папір, рисовим прикраса, можна прикрасити. А це вафельний папір, тут у вигляді книжки зроблений торт, також може веганським повністю. Ви знаєте, пані Оксано, я дивлюсь і дивуюся, як можна зробити таку надзвичайну красу, і при тому ще бути впевненим у тому, що ці десерти абсолютно корисні. Ось тут теж ми бачимо таку гарну шапочку на таких тортах. Просто неймовірно все це виглядає. І завжди дивуєшся, як так все це можна їсти. Я коли бачу щось яскраве, мені одразу, знаєте, як стоп, сигнал стоп. Тому що здається, що в тому десертові дуже багато є штучних замінників, різних там барвників, чогось іще. А виявляється, що можна такий колір залишити і використовувати лише натуральні продукти, натуральні інгредієнти. Я вам дуже вдячна, що ви сьогодні прийшли до нашої студії, все це розповіли, показали, і ми так детально розглянули кожен продукт, як його використовувати правильно. Дуже хотілося, щоб наші глядачі таки перейшли на здорове харчування і не мали проблем зі своїм здоров'ям. Так, а ми сподіваємося побачити вас ще у нашій студії і зустрінемось за декілька хвилин.